18 мая 2007 года в Харьковском национальном университете радиоэлектроники состоялась отчетно-выборная конференция студенческого сената. Студенческие сенаты недавно вошли в жизнь высших учебных заведений. Работа этой организации направлена на повышение активности в жизни студенческих коллективов, выявление талантливой молодежи, организацию и проведение всевозможных интересных и полезных мероприятий, способствующих укреплению дружбы и взаимопомощи в студенческой семье, формированию активной жизненной позиции современного студента. Именно эти цели ставит перед собой Сенат Харьковского национального университета радиоэлектроники. На конференции собрались активисты студенческого сената, студенты ХНУРЭ и представители администрации профессорско-преподавательского состава университета. Вітаю вас, шановні студенти, шановні представники адміністрації факультету. Сьогодні я маю честь звітувати перед вами за півтора роки роботи студентського сенату університету. Цей звіт я хочу розбити на три частини. Перша частина – це я розкажу про те, як змінилося студентське самоврядування в університеті за цей період. У другій частині хочу розказати про ті конкретні заходи, які ми зробили. І у третій частині розповісти про цілі та завдання, які ми ставимо перед собою у майбутньому. Отже, до першої частини. За цей період дуже багато змінилося. І що, на мій погляд, найголовніше, змінилося у ставленні студентів та адміністрації взагалі до поняття студентське самоврядування. Давайте згадаємо, як було раніше. Словосполучення «студентський сенат» в найкращому разі визивало подив чи байдужість, в найгіршому взагалі образу. Чому так було? Тому що дуже важко довіряти організації, яка не спроможна втілювати в життя конкретні заходи, які корисні для студентів. І таким чином, головна проблема, яка була перед студентським сенатом, це пасивність студентів. І коли був обраний новий склад студентського сенату, то перед нами постала проблема вирішити це питання. Як показав час та досвід, нічого нового ми не придумали, щоб вирішити цю проблему, ми не відкрили Америку. Вирішення цієї проблеми полягало в площині дуже знайомо всім вислова не словом, а ділом. Тобто, як тільки студентський сенат почав робити конкретні заходи, до нас пішли люди, які зрозуміли, що з'явилася нова організація, неефективна, не у вигляді закритого клубу, а яка справді може надавати нові можливості студентам. Бо я завжди говорив і зараз хочу сказати, що головною і єдиною перепусткою для участі у студентському самоврядуванні для вас, студенти, є не статус профорга, чи статус старости, чи статус сенатора, є ваш студентський квиток. Маєте студентський квиток, ви маєте право, приймаєте повноцінну участь у студентському самоврядуванні. І вже з часом, через деякий час, виникла така дуже весела проблема. Вона полягала в тому, що вже деякі студенти боялися заходити до студентського сенату, тому що казали, то там такі активні, молоді, сучасні люди, навіть можна заходити. Я хочу сказати, не бійтеся, заходьте, і ви такими також станете красивими, модними та сучасними. Отже, я хочу сказати, що і наразі для студентського сената головною метою залишається масовість. Буде багато студентів, буде багато корисних справ. Отже, масовість – це те поняття, заради якого стоїть старатися, працювати та вкладати душу. Отже, приходимо до другої частини, тобто конкретні заходи. Знаєте, коли я рік тому був присутній на звітах голів студентського сенату різних факультетів, де взагалі в інших університетах, мене завжди дивувало, чому вони звітують про те, де вони були, з ким бачилися, з ким співпрацювали, куди їздили, а не розповідають про те, що вони конкретно зробили для студентів. Бо це і є найголовніший показник роботи організації, що ви зробили. Тому в своєму звіті я пообіцяв собі, що не буду говорити, де ми їздили, де з ким бачилися. Я просто скажу, що ми зробили для студентів. А вже ваше право це зробити в цьому оцінку. Отже, я прошу звернути вашу увагу на екран. На першому слайді ви бачите, як вже два роки поспіль ми робимо святкування Нового року, ми встановлюємо ялинку на першому поясі в фойє. І три дні до Нового року ми організовуємо там конкурси різноманітні з призами і наряджаємо ялинку.
Так, на наступному слайді ви бачите, що з Вінського сенату було створено соціальний комітет, і одне з найголовніших завдань якого – це співпраця з причесним дитячим будинком. Ми їздимо в цей дитячий будинок, ми спілкуємося з дітьми, ми допомагаємо організовувати аукціони, щоб продавати їхню творчість. Тобто беремо над ним шество. І що найголовніше, студенти, які мають тиск до волонтерської роботи, вони мають можливість проявити себе на цій ниві. В цьому слайді ви бачите, що студентський сенат організував літературну зустріч, на яку були запрошені сучасні українські письменники для популяризації сучасної української літератури та української мови серед наших студентів. Ця літературна зустріч мала такий гарний резонанс, такі класні відгуки від студентів, що ми організували наступного разу вже другу літературну зустріч, на неї прийшло ще більше студентів, і це став одним з найпопулярніших заходів студентського сенату. Організація кіноклубу. Кіноклуб так виявилося, що це вийшло один з найдаліших заходів, які ми зробили, тому що головне завдання кіноклубу – показувати некомерційне кіно. Кіно, яке спонукає до аналізу, до замислення. І з кожним разом все більше людей входить до кіноклубу, і взагалі це стало таким клубом модним для студентів нашого університету, і ми сподіваємося більш розвивати цей напрямок нашої діяльності. Вже третя літературна зустріч була організована студентським сенатом, на яку прийшло ще більше людей. І ми вважаємо, чому організовані ці зустрічі? Тому що дуже все просто. Дуже багато студентів ходить. Тобто вам це подобається. Якщо вам це подобається, ми будемо надалі це організовувати. Тому що ми вважаємо, що студенти наші повинні знати добру українську мову, повинні знати сучасну українську літературу та поважати історію своєї країни. Ось це, будь ласка. Великою проблемою в НУРЕ загубних речей полягає в тому, що немає єдиної структури, де б вони зберігалися. Тобто не можна потім відшукати те, що ти загубив. І студентський сенат вирішив цю проблему, в принципі, створивши бюро знахідок. Усі речі, які загублені, вони потрапляють до нас, вони занотовуються в спеціальну книгу і зберігаються на протязі 2 місяців. Якщо за 2 місяці людина не прийшла за своїми речами, то вони передаються у дитячий інтернат. Все чесно. Далі. На цьому слайді ви бачите, що ми організували четвертий міський дебатний турнір, на якому були присутні представники із 8 вузів Харкова. З ініціативою студентів нашого університету було створено гурток веб-дизайну, в якому мають можливість навчатися студенти нашого університету безкоштовно. Це ще один приклад того, як ініціатива однієї людини завдяки студентському сенату змогла перетворитися в добре діло для студентів із цього університету. На цьому слайді ви бачите, що в нас була створена склад структури студентського сенату, і один з заходів, який вони організували, це фотовиставка робіт студентів нашого університету. Було дуже цікавий захід. Також ми на протязі цього часу робили все для популяризації студентського сенату. Ви бачите на цьому слайді, що ми робили наклейки, роздавашки, плакати, які ми вішали в кожну художку. Тобто ми цими діями кожен раз говорили, що ми є, що ми хочемо співпрацювати з студентами, що, будь ласка, йдіть до нас зі своїми ініціативами. І, в принципі, це мало дуже добрий відгук від студентів, тобто вони бачили, що ми є. На цьому слайді ви бачите, що ми організували дебати між викладачами та студентами. Це був дуже надзвичайний подія не тільки для нашого університету, а взагалі для вузів Харкова, тому що ніколи цього раніше не проводилось. Тема була дебатів, чи мають студенти пропускати бари без відпрацювання. І найкращий доказ того, в якій демократичній атмосфері прийшов цей захід, це те, що організували ці дебати студенти, а приймали на них викладачі. На цьому слайді бачите, що студентський сенат організував студентський суботник. І головна мета цього суботника була, по-перше, прибрати наш стадіон, а по-друге, залучити студентів до активного життя. Тобто ми цим зламали всі стереотипи з минулого, щодо пов'язаних зі словом «суботник». Тобто тільки добровільна участь, і під час суботника після був кавабрейк, музика, веселі конкурси з призами. Потім нам сказали, що ніхто не міг навіть представити, що уявити, що суботник може бути такий добровільний та веселий. На цьому слайді ви бачите, що студентський сенат раз на тиждень організовує дебатні тренінги. Ми продовжуємо наголошувати, що наші студенти повинні вміти красиво та добре говорити, і ми для цього намагаємося щось робити.
Також студентський сенат організував міжвузівський турнір з гри «Що, де, коли». І зважаючи на те, скільки студентів нашого університету було присутні на цьому заході, був повністю заповнений велика читальна зала, ми вважаємо, що це дуже перспективний напрямок у роботі студентського сенату. Також студентський сенат в співпраці з профкомом студентським організував конкурс на кращу кімнату в гуртожитку, коли розсмотрені всі гуртожитки, всі кімнати. І таким чином вже наступному тижні будуть оголошені переможці. І ми вважаємо, що це дуже велико, бо це надає імпульс студентам тримати, утримувати в охайному вигляді свої кімнати. І це дуже важливо, ми вважаємо, що вони відчувають, що про них піклуються, що про них знають. Також студентський сенат вже 2 роки поспіль організовує пошту на День закоханих. І кожен, хто отримав валентинку, він отримав її завдяки того, що представник студентського сенату зайшов прямо в групу і вручив цю валентинку, яким вручив. Ага, і ще про діяльність студентів нашого університету. На першому плакаті ви бачите, як ми допомагали студентському правкому організовувати поселення в профілакторії, агітували за це. На другому плакаті ви бачите, що саме студент студентського сенату приймав у конкурсі на кращий плакат календар. І саме цей календар зараз надрукований в НРА, є офіційною символікою в цьому році. Далі ви бачите макет нашого інформаційного листа, який сповіщає про наші дії. І макет інформаційного стенду, який ми за допомогою спонсорів вже 2 стенди зробили, ви бачите їх на першому поверсі, і вони завжди сповіщають вас про наші заходи та про те, з ким ми співпрацюємо. Дякую. Таким чином, ви побачили, в принципі, які заходи ми зробили. Я хотів би перейти до третьої частини свого виступу, тобто що ми плануємо надалі зробити. Як ви бачили, всі заходи, які були зроблені, це масові, в принципі, це масові заходи, тобто ми намагалися долучати студентів. Але разом із тим, студентський сенат повинен займатися такими речами, які справді надають йому авторитету в очах студентів та адміністрації, щоб приймати участь у всіх сферах студентського життя. Я хотів би коротко сказати про ці напрямки. Перше, це робота з гуртожитками. На жаль, студради зараз робота студрад не є достатньо ефективною. І студенти не відчувають за студрадами реальної сили. Тому, по-перше, студентський сенат потрібно співпрацювати з студрадами, можливо, деякі функції на себе перейняти, тому що це наша загальна справа, щоб студенти покращили своє життя в гуртожитках. Тому потрібно це робити. Друге, це захист прав студентів. Я вважаю, що захист прав студентів – це взагалі одна з найголовніших функцій студентського сенату, тому що студент, який відчуває, що його права порушені, він потрібен знати, що йому є куди звернутися, що він може прийти в студентський сенат, його права будуть захищені. Чи якщо він не знає свої права, йому буде про це розказано. І третє, це, звичайно, працевлаштування студентів, тому що вже зараз ви бачите на наших стендах дуже багато інформації, бо до нас звертаються фірми, які пропонують нам працевлаштовувати студентів нашого університету. Єдине, що потрібно зробити цей процес більш масштабним і синхронізувати його, напевно, з центром кар'єри, щоб це було більш офіційно. І таким чином, я вважаю, якщо ми ці напрямки виконаємо, то ми зможемо відверто сказати, що студентський сенат приймає участь у всіх сферах студентського життя. Дякую за увагу.